Доброго ранку, Віннице! Тим, хто ще не встиг перевести годинники, нагадаємо, відсьогодні Україна перейшла на літній час. В ніч з суботи на неділю стрілку годинника потрібно було перевести на годину вперед. Ранок в нас за планом, на роботу ніхто не запізнився. Тож найближчих 45 хвилин налаштовуйтесь на позитив. А поговоримо сьогодні про чоловічі захоплення, зокрема про автомоделізм. Що це таке, розповість нам у студії Ігор Дримблюга. Тож не пропустіть, а поки дивимося прогноз погоди. У неділю 25 березня на території Вінницької області синоптики обіцяють ясну погоду протягом всього дня. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2, вночі – до мінус 5 градусів. Мінлива хмарність на півночі вдень прогнозують плюс 3, вночі градус знизиться до мінус 3. Схожа погода на заході, де на температура повітря становитиме плюс 2, нічна – мінус 2 градуси. На півдні очікується сонячна погода. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору плюс 2, вночі 4 градуси морозу. На сході ясно, вдень прогнозують плюс 1, вночі градус опуститься до мінус 5. Сонечко світитиме у центрі. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2, вночі мінус 3 градуси. У Вінниці буде сонячно, синоптики обіцяють вдень плюс 2, вночі мінус 3. Автомоделізм – вид спорту чи хобі, пов'язаний з виготовленням зменшених моделей автомобілів. Таке заняття досить популярне у світі. Існують кілька видів автомоделізму. За ними проводять спортивні змагання клубного, національного рівні, а також чемпіонати Європи та світу. Поціновувачі автомодельного спорту об'єднуються у міжнародні та національні федерації. Цікаво те, що перші мініатюрні автівки з'явилися разом з прообразами справжніх автомобілів. Хто б міг тоді подумати, що ці на перший погляд іграшки зможуть розганятися до 260 км за годину. Сучасні радіокеровані моделі максимально ідентичні оригінальним авто – від вихлопних труб до коробок передач. Одну з таких продемонструє наш гість після рубрики «Фізкульт-привіт». Найкращі тренування – це тренування, які переходять у вашу повсякденну звичку. Якщо будете приділяти навіть 10 хвилин в день фізичним навантаженням, вже через тиждень ви відчуєте різницю. Сьогодні я, ваш фітнес-тренер Марія та моя команда будемо працювати над грудними м'язами. Це також важлива частина тіла, особливо, коли ми готуємося до пляжного сезону. Зараз ми починаємо з кроку на місці. Сьогоднішня наша розминка буде з кардіонавантаження. Легкого, доступного та комфортного для всіх. 4. 3. 2 активних. І ми додаємо біг на місці. Плавний. На місці. Зараз ви приєднуєтесь і навіть не заважаєте вашим сусідам. Легенькі стрибки. 4, 3, 2. Увага! Далі ми розминаємо наші суглоби. Чудово! 4, 3, 2 та 1. Наші лікті. Коло, гарне коло, малюємо. Контролюємо дихання. Ми робимо гарний вдих через ніс і видох. 4, 3, 2, супер, змінюємо. 1, видох. Хоп! У вас чудово виходить. Навіть через монітор телевізорів ви заряджаєте нашу енергію. 4, 3, 2, увага, останній. Ми зупиняємося, продовжуємо крок і плавно заспокоїлись. Додаємо руки вперед. Уявіть, що вас тягнуть вперед і угору. Плавно права рука, бік. Правий бік і ліва ручка. Більше відводимо руку назад за спинку. Також включаємо плечеві м'язи.
Включаємо грудні м'язи. Ще більше гнучкості. 4. 3. Радість руху. 2. Та 1. Супер. Ми опускаємося на килимок. Починаємо працювати з віджиманням. Ми додаємо базове віджимання вниз, плавний підйом угору, права рука через бік. Додаємо ліву, вниз і вгору. Супер! Ще з паузою угорі. Відчувайте своє тіло. Відчувайте, як здоров'я наповнює кожну вашу клітинку. Покращуємо наші грудні м'язи. 4. 3. 2. Та 1. Чудово. Далі ми переходимо на тріцепс. Тріцепс – це задня частина руки. Для цього ми ставимо наші долоні під плечовий суглоб. Додаємо погляд вперед і повільно опускаємося донизу. Вдох і підйом угору, видох. Також ми все відчуваємо. Працюють наші руки. 4. 3. Гарний тонус у м'язах. 2. І далі трошки статики. Ми затримуємося. 2-3 сантиметри від підлоги. 4 секунди залишилось. 3, 2 і 1. Угору. Далі буде чудово скомбінувати вправи на грудні м'язи та на трицепс. Через такий легенький стрибочок. Ми робимо вдох, опускаємося на трицепс. І видох, виходимо в грудні м'язи. Віджимання, вдох. І вгору, видох. Продовжуємо. Таких важливих. 4 рази. 3. Надзвичайно корисна комбінація. 2 та 1. Супер. Молодці, в кого це вийшло. Якщо вам було важко, не переймайтесь, продовжуйте займатися з нами кожного ранку, і ви відчуєте результат. Якщо у вас немає спеціального фітнес-інвентаря, ви можете наповнити пляшки, наприклад, піском або водою. Ми взяли пляшки з водою та опускаємось на килимок. Наші ноги знаходяться під кутом для того, щоб зняти максимальне навантаження з поясниці. Ми опустимося та додамо жим гантель угору. Вдох, наші руки під кутом 90. Видох, на рівні з грудними м'язами ми стискаємо гантелі. Вдох та видох. Гарний підйом. В даних вправах важливо контролювати дихання. Ми максимально наповнюємо наші легені киснем. Ми розкриваємо нашу грудну клітину. Вгорі важливо зробити паузу, затриматись і потім знову опуститися вниз. Ще разом. 4. Ще 3. 2 рази. Та останні. Будьте уважні. Ми повертаємо і додаємо такий фітнес-молоточок. Вдох і видох, випрямляємо. Зараз у нас продовжує працювати трицепс. Виконуємо підйом угору. Ще залишається. 4. Ще 3. 2 рази. Надзвичайно корисний останній. Чудово, ми закінчили. Опускаємо гантелі та додаємо підйом угору. Продовжуємо робити імітацію вправи, як у тренажерній залі з кросовером. Все це можна повторити в домашніх умовах. Обов'язковий елемент кожної вправи – наша посмішка. Ми посміхнулись, випрямили нашу поставу, додали вдох і видох. Ми з'єднуємо гантелі по центру. Наші долоні дивляться у стелю.
Так. Це не завжди легко, але повірте, це надзвичайно корисно. Ви будете пишатися своїми результатами. Ще разом у нас 8 повторів. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Та останній. Супер! Я вже відчуваю результат. Далі ми зробимо елементи гнучкості. Обов'язково ми розслабимо наші м'язи. Далі ми додаємо праву ручку. Вдох через сторону і видох. Направляємо великий пальчик наш руки через сторону. Відчуйте, як уже змінились ваші м'язи. Тонус. Гарна фігура. А ще настрій. 4 рази. Ще 3. Більше за спинку. 2. Та останній. Далі ми додаємо 2 руки одночасно. Вдох. Розтягнули. І видох. Ще. Вдох. І видох. Супер. 4. 3. 2. Увага, останній. Клас. Додаємо руки у замок. Плавно штовхаємо їх вперед. Повертаємо до себе та угору. Ще ми гарно потягнемося. Наша голова та пальці тягнуться угору, а потім руки вперед. 4, 3, 2 і 1. Повільно розслабили. Додаємо вдох і видох. Заспокоюємо наше дихання. Починаємо пишатись собою. І ще один раз. Супер! Розслабили. Ми вдячні вам за тренування та бажаємо всім приємної та легкої крепатури. В Україні автомоделізм доволі популярний. Щорічно в різних містах проводиться багато змагань, також чемпіонат України різних класів моделей. Чим цікавий цей вид спорту та чи популярний у Вінниці, розповість Ігор Дремлюга, який завітав сьогодні до нас у студію. Доброго ранку, як настрій? Доброго ранку, досить добре. Розкажіть, будь ласка, коли почалось ваше захоплення автомоделізмом? З чого все воно починалося? Так. Ще з дитинства? З дитинства. Ну, я досить захоплива дитина була. Я займався колекціонуванням. Колекціонував марки, колекціонував значки. Ну, тобто досить багато в мене було. Захоплень, так. Моделізм почався десь приблизно років 6 назад. Приблизно. Почались. Доволі таки в дорослому віці, так? Так, так. Якось звернув увагу в кіоски з пресою, почали продавати колекцію. Там була колекція, вона випускалась десь приблизно рік. Там можна було зібрати автомодель. Автомодель 10-го масштабу з двигуном внутрішнього згорання. Вона виходила по запчастинам, тобто купляли запчасті, люди збирали їх. Ну, досить багато людей підсіло на цей моделізм завдяки тому журналу. Ну, так якось почав купляти, почав збирати, зацікавило, потянуло до цього. Ну, досить інтересно. То який був перший автомобіль? Перший автомобіль? Якої марки? Якого шосейка? Кольору? Шосейка. Червоного кольору. Там кузов краситься. Корка сама вона викрашується. Тобто окремо потрібно складати, потім окремо ще фарбувати потрібно автомобіль. Так. Це досить така кропітка робота, так? Ну, автомодель є копією реального автомобіля. А які переваги цього виду спорту? Дуже багато спортсменів, які займалися дійсно гонками, які займалися автоспортом, які отримали травми, наприклад, в яких немає можливості цим займатися. От вони перейшли в цей спорт.
отримують віддушину. По стану здоров'я, він особливо не потребує. Є такі люди, в яких проблема з опорно-руховим апаратом, які попадали там в аварію, наприклад, ще щось. От вони перейшли в цей спорт. З великого такого спорту, автомобільного, в автомоделізм. Так. Автомоделізм включає в себе різні моделі автівок. Вони навіть класифікуються, так? Є радіокеровані, кордові, трасові, стендові. Яка між ними різниця? І взагалі розкажіть нам от про цю класифікацію. Якби першу займають радіокеровані моделі. Кордові – це більш застарілий. Для кордових моделей потрібна траса, потрібні спеціальні умови. Якби стендовий моделізм – це більш, я не знаю, як це навіть охарактеризувати. Просто збирають собі на полочку моделі, збирають там… Колекціонують. Да, тобто їх вони не приймають участь у якихось змаганнях, так? Вони не на швидкість, а просто їх колекціонують задля краси? Вони приймають участь в виставках. У виставках, не в змаганнях, так? Ні. Змагань по них якби немає. Воно потрібно, воно має їздити, воно має ставити якісь рекорди. У вашій колекції скільки автомобілів? На даний момент? Багатенько. Ну, приблизно так. Близько 10 моделей. Близько 10. Це що за модель? Розкажіть, будь ласка. Це точна копія американського вантажного автомобіля. Зроблена, японці розробили копію, вона йде, комплект йде для зборки, вона як збирається від одного гвинтика повністю все. Все краситься, амортизатори заправляються, все змащується, все якби робиться. Скільки часу складали цей автомобіль? Цей автомобіль складався десь, якщо з покраскою, зі всім, десь на протязі тижня. Тижні. Взагалі, дороге задоволення? Запчастини потрібно замовляти лише за кордону, чи в Україні теж виробляють? На деякі моделі можна знайти запчасті в Україні. Є фірми, які привозять в Україну, є, які займаються моделями. Є. Ну, в основному, залежить від класу моделей. Цей автомобіль був в комплекті, так? Взагалі, ви купуєте запчастини окремо, так? Так. Чи в комплекті? Ні. Запчастини... Колеса, наприклад, в одного... Ну, якщо говорити за цей автомобіль, то тут йшов повний комплект. Але є досить багато фірм, які випускають там поліпшені деталі, наприклад. Є там з кращих матеріалів, там більш надійні деталі, є все. Якщо це прототип справжнього автомобіля, так, то він потребує технічного обслуговування. Так я розумію? Так. Мастили, фільтра теж замінюєте? Ну, це електроавтомобіль. Це електро. Є категорії, є дві категорії. Є автомоделі з двигунами внутрішнього згорання і є електроавтомобілі. В цьому автомобілі потрібно, ну десь раз в рік потрібно міняти масла. В амортизаторах міняються масла. В диференціалах міняється смазка, теж вона має... Ну він не особо відлічається від один к одному автомобіля. Це масштаб 1.14. 1.14. Розвиває швидкість до скількох кілометрів за годину? Ну, дана модель, десь близько 40 км на годину. 40. А взагалі, максимальна швидкість отаких зменшених копій залізних коней? Максимальна швидкість, яку поставили на радіокеровані моделі, це 200 км на годину. Досить багато. У Вінниці розвинений автомоделізм? Є багато поціновувачів такого виду спорту чи хобі? Є. Ви між собою якось спілкуєтесь, можливо, якусь організацію створюєте, групу, клуб? Це почалось в Вінниці десь приблизно роки 3-4 назад, якби це пішло більш в маси. Ми на даний момент існує громадська організація, яку ми заснували. Ми збираємося, ми катаємося, ми проводимо покатушки, ми міняємося опитом.
Зараз, от ми запланували, ми вже точніше, як запланували, ми вже строїмо. Ми строїмо трасу для радіокерованих моделей. Велика траса? На скільки кілометрів? Чи не кілометрів, метрів? Траса буде, протяжність траси буде близько 400 метрів. Я знаю, що у вас є син. Як син реагує на батькову таку, таке хобі? Син, ну в нього з рук витягнути дуже важко. Він мені допомагає перебирати моделі, він мені допомагає, якби він, на його 5 років на даний момент, він вміє вже керувати моделями, він зі мною на покатушки доходить іноді. Він розбирається доволі таки нормально в цьому. Ну, що, вікова категорія, вікова категорія дітей. Наприклад, на таку модель, вікова категорія починається з 12 років. Якщо вже говорити про більш професійні моделі, якісь більш швидкісні, то з 14 років діти в Україні, діти участвують в змаганнях. Скажіть, будь ласка, а автомоделізм – це більше чоловіче захоплення, чи є ще жінки? От в вашому, наприклад, клубі в Вінниці є жінки, які теж захоплюються? Ну, в Вінниці поки що такого немає. Поки що це чисто чоловічий вид спорту, захоплення, хобі, так? Жінки просто не розуміють цього спорту. Ну, це доволі таке дороге хобі. Щоб цим займатися на даний момент це доволі таки дорого. Тому що основна, якби, це хобі розпочато і дуже сильно розвинуто в Америці. І ціни на запчастини прирівнюються до їхніх цін. У нас трошечки накладно виходить це все витримувати, але любе хобі дорого. Давайте ще повернемося до вашої траси, так? Коли вона буде закінчена і що плануєте робити? Які чемпіонати проводити? Що це має бути? Яка мета? Ну, ми з трасою замахнулись доволі таки серйозно. Ми вирішили построїти трасу на рівень... Ми взяли зразок траси чемпіонату світу 16-го року. Ми взяли точний зразок траси, нам допомогли люди. А з якої країни? З Лас-Вегаса, з Америки. Угу. Був чемпіонат світу по багі, на тій трасі проводився. Нам люди допомогли, нам люди якби розмітили, все зробили. Ми підготовили, зараз на даний момент ми підготовили основу. Там якби доволі таки важкий процес. Там потрібна... Якісь особливості? Це має бути асфальтне покриття? Чи це, можливо, гумове? Ні, це має бути ґрунт. Ґрунт? Так, глина. Просто там змішується глина, пісок, змішується така основа спеціальна. Виставляється місце, навозиться туди земля, воно все пресується, воно все. Ну, десь середина літа до перших морозів техніка в нас практично не виїжджала звідти. Коли ви плануєте завершити будівництво? Десь на початку літа. А в Україні які є траси? От такі є вже модернізовані, от готові траси для автомоделізму? В яких містах? Сама велика траса, сама якби по якості, сама краща траса на даний момент знаходиться в Одесі. Ну, гарні траси є в Києві, в Києві дві траси, в Одесі, ну, на бувших окупованих територіях залишились декілька трас хороших. Ваш автомобіль аж проситься проїхатись. Давайте продемонструємо цього залізного коня. Ну, давайте так? Я ще хочу сказати, от дані автомобілі працюють на ось таких елементах живлення. Угу. Ось це акумулятор, на якому працює вся техніка. Ну, в залежності від потужності моделі, їх там 2 ставиться, іноді можна і 4 поставити. А це найдорожча деталь автомобілі? Чи одна з... Це витратні матеріали. Наскільки часу вистачає от такого заряду? Десь від 15 хвилин до години, в залежності від моделі. Це що, продемонструєте? Без проблем. Можна? Да, да, я можу взяти його в руки? Ой, досить важкий автомобіль. Спробуємо. Ну що, поїхали?
переконана, дітям подобається. А? Зараз буде ДТП. А справжню автівку любите водити? Любите теж? Так. Моделіз наоборот заспокоює. Набагато спокійніше стаєш від цього. Справжня автівка, я фактично з неї теж не вилазю. Таке ще життя. Приходиться. А можна спробувати? Звісно. Що нажимати? Це кермо. Оце кермо, так? Да. Це вперід-назад газ, тормоз. Де вперід-назад? Курок. А? Курок. А, це вперід. Уху! Не так швидко. У мене, до речі, є права. Ні-ні-ні. От тут треба оце відпустити. Оце відпустити, так? Да. О, все, я зрозумів. Уху! Добре, дякую. Мені сподобалось. Будь ласка. Ось таку автівку нам продемонстрував Ігор Дримлюга. А ми дякуємо вам за розмову. Бажаємо вам гарного настрою на цілий день. А ми продовжуємо тему хобі, тож далі Інна Яцюк розповість, як зробити прикраси модні та стильні. Браслети – улюблені аксесуари багатьох модниць цього сезону. В тренді як масивні пластикові браслети, так і витончені вінтажні з різних металів, а також бісеру та каміння. Тож давайте поекспериментуємо, спробуємо виготовити браслет власними руками, а допоможе нам в цьому Ольга. Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити браслети ось такого плану. Він виконаний з бісеру. В основі йде сітка ювелірна. І всередину ми будемо засипати бісер і робити браслет. Я так розумію, виготовляється він дуже швидко. Так, дуже швидко і легко. І можете зробити собі аксесуар на літо, весну, і будете яскраво виглядати. Так, а з чого ми починаємо? Я так розумію, ти вже відрізала сіточку, так? Так, тепер я пропоную її розрізати на дві частини, так як у нас браслет складається з двох частин. Розрізаємо її на дві частини рівні. Де можна придбати ось саме таку сітку? Є безліч багато магазинів фурнітури, бісеру, і там можна спитати таку річ, як ювелірна сітка. З чого ми починаємо, власне, його робити? Є спеціальні зажимчики, ага, якими ми зажимаємо одну сторону двох цих сіточок, які в нас є. Угу. Тобто беремо зажимчик, ми його отак згинаємо, вкладаємо сіточку разом. Вийшов у нас такий цікавий елемент. Тепер далі ми вибрали кольори, з якими у нас буде браслет. І будемо засипати. І будемо засипати його всередину. До середини, от так десь приблизно отак от. Ага. Приблизно. Потім ми будемо чіпляти перемички. До речі, ці браслети, я знаю, вони теж цього сезону в тренді. Дуже тому що, по-перше, бісер. Так, так. Вони дуже популярні своїм блиском, своєю простотою і своєю масивністю, тому що масивні прикраси зараз в моді. От навіть Сваровські, відома фірма, вони також роблять такі браслети, але всередину вони засипають не бісер, а свої кристали. І тому він блистить набагато яскравіше. До речі, браслети, вони відомі з давніх часів, здається, ще з доби палеоліту, ось тоді вже жінки навіть тоді любили носити різні прикраси. Так, раніше це було як відокремлення від різних племен. Вони так виділяли себе між інших. Так і ми в сучасному світі, щоб виділитись, носимо різні прикраси. Так, так.
Я так розумію, що половина браслета наша вже майже готова. Так, так, так. Тепер чіпляємо центральний елемент. Це отакий от конектор. Ага, так. Це називається конектор. Так, так. Який ми продіваємо обидві частини нашої сіточки всередину. Це як нитку в голку. Так, так, вушко в голку. Тепер ми вчепили центральний елемент, поки його залишимо, потім ми ще до нього повернемося. Знову засипаємо бісер. Так. Беремо наші зажимчики, які в нас були вже, розкладаємо акуратненько, не на всю. Тепер приблизно відрізаємо хвостики, які в нас залишаються, приблизно ще трошечки лишаємо, так на палець десь, отак. Тепер закладаємо ту хвостик, який в нас утворився. На фінальному етапі нам залишилось тільки приєднати застібку і причепити підвізку. Тепер з іншої сторони ми маємо причепити декілька колечок, за які буде застібка зачіплятися. Тепер наші браслетики готові, можемо їх з радістю одягати і приміряємо, чи вдався наш експеримент. Давай спробуємо. Звісно, такий браслет можна купити і в магазині, але повірте, що зробити своїми руками набагато приємніше. Саме така річ буде неповторно доповнювати ваш образ, і тому не полінуйтеся та знайдіть час для того, щоб зробити себе неповторним. Творча команда Нового дня продовжує весняний розіграш сертифікатів на придбання модного одягу. Аби взяти участь в акції, скористайтеся порадами експерта рубрики «Енциклопедія стилю». Та надсилайте фото створеного луку на нашу сторінку у Facebook «Новий день Вінтера». Світлини, які отримують найбільше лайків і стануть переможцями. Тож дивіться, як модно та стильно одягти свою малечу та вмикайте фантазію. Хочемо ще запропонувати новий стиль для наших дівчаток, гарних і неповторних. Вже завтра, 26 березня, у всіх вінницьких школах розпочнуться весняні канікули. Діти цілий тиждень аж до 2 квітня відпочиватимуть. Аби дітлахи отримали яскраві враження та позитивні емоції, які створять енергетичний заряд для подальшого їх навчання, пропонуємо кілька ідей для дитячого дозвілля. Весна – чудова пора для організації пікніків. Тут не обов'язково скликати десятки гостей і кілька днів готуватись до частувань. Організуйте такий відпочинок для всієї сім'ї. І дітям сподобається, і дорослі відпочинуть.
Якщо ваша дитина постійно прагне до нових відкриттів та яскравих вражень, відведіть її на урок танців, малювання. Ще одним ефективним способом розвитку дитини є ігри. Тому вони обов'язково мають бути включені до плану на весняні канікули. Причому вони можуть бути найрізноманітнішими – інтелектуальними, активними, розвивати логічне мислення та пам'ять. Навіть якщо ви більшу частину дня проводите на роботі, знайдіть час для розваг з дитиною хоча б увечері. Можете віддати перевагу настільним іграм – шахи, шашки, нарди, морський бій тощо. Для прихильників активного дозвілля підійдуть ігри на свіжому повітрі – футбол, волейбол, бадмінтон. У квартирі також можете пограти у твістер, показуху тощо. А просто зараз пропонуємо подивитися мультик. Лапки мої стануть кулаками, наточу як ножі, ікла гостряками. Щоб усі тремтіли, щоб дихнути не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка. Краще шерсть на хребті, нас то бурчу страшно. Щоб мене боялись, щоб не насміхались. Щоб не насміхались. Стучать шумлять, ще й воду льють. Спокою Вовку не дають, злому звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе. Оп. Чекай, ти хто такий? Я Капітошка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик,
семеро козенят. Та ні, він же один. Оп, колобок схожий. Та не він. Курочка ряба, а кадишка пітошка. Та ось де я. А, зараз залю тебе водою. Оп, ти піде зі мною. О. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався? А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався. Щоб не насміхались! Де ти? Нема. Сьогодні це вся інформація, яку ми для вас приготували. Бажаємо вам гарної та насиченої приємними подіями неділі. Завтра творча команда нового дня працюватиме для вас 7-ї ранку. Тож не пропустіть найцікавішого. До зустрічі!